Чому російський авіаремонтний завод тепер і сам потребує суттєвого ремонту? І куди ще долетіли українські безпілотники? Про це не тільки сьогодні в ТСН. Підпишіться на наш YouTube, дивіться ефір, чекаємо від вас вражень і коментарів. А ось ще кілька тем цього випуску. Страшна смерть у столичному фунікулері. Що вирішив суд? Тримання під вартою строком на 60 діб. Чому підозрюваний у вбивстві підлітка не визнає провини? І які аргументи звинувачення стали вирішальними? Такого березня не було ще ніколи. Чому перший весняний місяць бив рекорд за рекордом? Там залишаються оці 20-25 градусів. І що далі обіцяють синоптики? Майже літо чи знову холод? Свиня у київській квартирі. Велика дитина. Ти кажеш, спочатку про неї думаєш, а потім вже про себе. Чи реагує 100-кілограмова Маргоша на сигнал тривоги? І як їй пощастило дожити до поважного віку? Смерть на фунікулері у столиці. Підозрюваному у вбивстві підлітка обрали запобіжний захід. 2 місяці під вартою без права внесення застави. В соціальних мережах ширилась інформація, що нападника начебто відпустили і що він утік. Проте в управлінні державної охорони, де працює підозрюваний, цю інформацію спростували і запевнили, що максимально співпрацюють із слідством. Із Печерського суду столиці Ігор Бондаренко із подробицями. Затриманого працівника управління держохорони доправляють до Печерського райсуду столиці під конвоями. Його звуть Артем Косов, йому 30 років, він одружений. Чоловіка підозрюють у навмисному вбивстві підлітка на столичному фунікулері. За словами свідків, чоловік на підпитку почав чіплятися до компанії старшокласників і конфліктувати. А на виході з вагона накинувся на одного із підлітків. Школяр головою вдарився об скло та дістав смертельний поріз у шию. Юнак стік кров'ю ще до приїзду швидкої. Нападника затримали на місці. Проте він не погоджується із пред'явленими йому обвинуваченнями і жодного слова на свій захист у суді не промовив. Натомість адвокати підозрюваного воліють проводити судове засідання у закритому режимі. Під час цього засідання, зокрема, будуть розголошуватися дані. Зокрема, сторона захисту, сторона обвинувачення буде зазначати і місце проживання, і місце народження, і сімейний стан, і його соціальні зв'язки з родичами, з ким, де. Тому я вважаю, що у суду є достатні підстави для проведення закритого судового засідання. Вже за зачиненими для журналістів дверима прокурор у судовому засіданні наполягає. Доказів провини у скоєнні навмисного вбивства достатньо для тримання підозрюваного під вартою. Є покази свідків, є відео з камер спостереження. Також є результат експертизи, яка підтверджує, нападник був на підпитку. Адвокати потерпілої сторони переконані, провину підозрюваного можна довести. Виник конфлікт у підозрюваного з загиблим Максимом, в результаті чого загинула дитина. Які деталі? Ми вважаємо, що якби не незаконні дії підозрюваного, то на сьогоднішній день був би, напевно, інший результат, і дитина була б жива. Після 2-годинного засідання суддя ухвалює рішення. Артем Косов на час розслідування сидітиме у слідчому ізоляторі. Щонайменше до 5 червня чоловік сидітиме за ґратами без права внесення застави. Ігор Бондаренко, Валентин Шовко, ТСН 1+1. Вдень окупанти знову вдарили по Харкову. Попередньо то були керовані авіабомби, повідомив голова обласної військової адміністрації. На тепер відомо про 3 поранених. Ціллю ворога стало цивільне підприємство. На Донеччині ворожого авіаудару зазнала Костянтинівка. Відомо про 1 загиблого і 2 поранених. Під завалами будинку ще можуть бути 2 людини. Керованою авіабомбою окупанти понівечили майже 3 десятки приватних будинків, 3 багатоповерхівки, об'єкти інфраструктури та адмінбудівлю. Також є поранений в Очеретинській громаді. Без потерпілих дивом минулося у Дружківці. Росіяни атакували місто 4 ракетами С-400, 2 влучили в дитячий будинок-інтернат, який Росія пошкодила ще рік тому. Руйнувань зазнали 5 багатоповерхівок і 7 адмінбудівель. 1 людину росіяни вбили, ще 6 поранили на Сумщині, 4 керовані авіабомби окупанти скинули на Білопілля. Поцілили в середмістя, потрощені міська рада, крамниці, кав'ярня. На місці авіаудару загинула жінка, ще троє цивільних дістали поранення, один в тяжкому стані. І ще одного авіаудару окупанти завдали по об'єкту цивільної інфраструктури в Сумах, поранених троє. Двоє поранених на Херсонщині. За добу противник обстріляв 15 населених пунктів, свідомо гатив по житлових кварталах. А вночі над областю знищено 2 ворожі ударні дрони. Загибла жінка, 4 поранених дітей та 12 дорослих. Російська ракета Х-59 поцілила у село Супрунівка на Полтавщині. Вщент рознесла цілий квартал. Найбільше постраждав сімейний гуртожиток, в ньому згорів дах та знищено 2-й поверх. Цілий день комунальники, надзвичайники та жителі розбирали завали та рятували вцілілі речі. На місці побувала наша Анастасія Невірна. Російська ракета прилетіла у центр села Супрунівка близько 9-ї вечора. Влучила у квартал, де розташовані гуртожиток та багатоквартирні будинки і де мешкають десятки людей. В результаті у радіусі 200 метрів усі будівлі тут розтрощені. Щойно пролунав вибух, зайнялась пожежа, горів дах гуртожитка та автівки, що стояли поруч із будинками. Люди із сусідніх осель кинулись рятувати постраждалих. Одним з перших на місце прильоту прибіг пан Олександр. Згадує жах, який тут коївся. Діти кричать: "Жінка, помогіть, помогіть". Ну, тут машина сорвана. Зробити нічого, куди пожар, без нічого, без рук, куди без нічого. Ми оббігаємо, там на 2-й етаж забігаємо, мужчина в крові. Надзвичайники кілька годин приборкували пожежу, згодом розбирали завали та рятували людей. З-під уламків дістали 2. Рятувальні роботи тривали і також гасіння пожежі протягом 3 годин. Було повністю ліквідовано надзвичайну подію. Наразі зараз ми бачимо, проводяться залучені всі служби і житлово-комунального господарства, і наші рятувальники для того, щоб прибрати. Найбільше постраждав гуртожиток, у якому мешкали близько 3 десятків людей. Найімовірніше, відновити його не вдасться. Денис прибирає у своїй знищеній оселі і готується шукати нове житло. Во-первых, даха нема. Другий поверх непридатний до мешкання. Тобто, виходить, що і перший так само. Так само ні електрики, ні води, взагалі нічого немає. Речі привезти до ладу і шукати жилье. У лікарні залишаються ще 5 людей. Це 4 дорослих і 1 дитина. Один з поранених у тяжкому стані. Такий жорсткий ракетний удар у цьому районі Полтавщини вперше. Утім, він хоч і налякав людей, змусив їх лише більше об'єднатися та допомагати один одному. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Полтавщина, ТСН 1+1. Ранкова бавовна зі значно більшими, ніж очікувалося, наслідками. Безпілотники у Воронезькій області влучили по авіаційному ремонтному заводу, де також розташований навчальний центр. Про ураження основних виробничих потужностей підприємства заявив в коментарі Радіо Свобода представник головного управління розвідки Андрій Юсов. Деталей не розкрив, але зазначив, за попередньою інформацією, уражені основні виробничі потужності підприємства. На кадрах з місця події видно потужний вибух. Натомість російська влада, як зазвичай, звітує, що безпілотники позбивала. Офіс Генпрокурора розслідує можливий розстріл 3 беззбройних українських військовополонених поблизу Кринок. Цю інформацію ще 6 квітня розмістили самі росіяни. Причетними до цього можуть бути окупанти з 328-го та 345-го полку 104-ї дивізії ВДВ країни-агресорки, повідомив Юрій Білоусов. Прокурори, каже керівник департаменту протидії злочинам, вчиненим в умовах збройного конфлікту, перевіряють можливу причетність іще 2 підрозділів ворога, які також перебували на Херсонщині. Паралельно уточнюють дані щодо наших загиблих захисників. Це однозначно воєнний злочин. У нас в Кримінальному кодексі є стаття 438 Кримінального кодексу. В даному випадку йдеться про вбивство, умисне вбивство. І ми перевіряємо, власне, цю версію. Ми наразі маємо 27 кримінальних проваджень за фактами можливої страти 54 наших військовослужбовців. Йдеться саме про військовополонених, які не чинили жодного спротиву, які не мали при собі зброї, які вже перебували під повним контролем російських військовослужбовців. В межах цих 27 кримінальних проваджень ми з'ясовуємо всі обставини. Командира однієї з військових частин Донеччини та 4 його підлеглих підозрюють у розтраті та зловживанні службовим становищем. За даними Державного бюро розслідувань, вони нараховували та виплачували бойові військовим свого підрозділу, які не служили на передовій. У списки для виплат внесено 10 військовослужбовців, які фактично перебували за межами Донеччини. Півроку їм нараховували по 100 тисяч гривень. Частину коштів, начебто як благодійну допомогу, ті переказували на вказаний командуванням рахунок. За підрахунками ДБР, таким чином у держави вкрадено понад 3,5 мільйони гривень. Аварія на блокпості на Волині. 25-річний водій увігнався в бетонну конструкцію. Сталося це вранці поблизу Луцька, одразу після закінчення комендантської години. Постраждали троє людей. На місці ДТП побувала наша Тетяна Хомич. Вона і дізнавалася, чи був водій тверезим. Аварія сталася ось на цьому блокпосту. Це один із в'їздів до Луцька. Бус на великій швидкості в'їхав в одну із бетонних конструкцій. Травмувалися троє людей. Це поліцейський та місцевий мешканець, які саме були на блокпосту. А також пасажирка автівки. Вцілів лише водій. Потерпілих доправили у лікарні. Патрульного після обстежень відпустили додому. В нього легкі травми. У жінки порізи та струс мозку. Найбільше постраждав 54-річний чоловік, який був поблизу блокпоста. Його стан тяжкий, але стабільний. Кажуть медики. Має закриту черепно-мозкову травму, має травму грудної клітки, поєднані травми. Очевидців аварії не було, оскільки сталася троща близько 6-ї години ранку. Перше, що зробили в поліції, перевірили водія на вміст алкоголю в крові. Я приїхав, то вже бачив, там все куча поліція і все. Водій автомобіля був тверезий, він внаслідок ДТП не постраждав. За цим фактом нині триває перевірка. За інформацією поліції, водій буса заснув за кермом. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Волинь, ТСН 1+1. А як за вашими спостереженнями, чи стали українці обережнішими і обачнішими за кермом за останні 2 роки? Чи і досі час від часу втрапляєте у неприємні історії на автошляхах? Пишіть про ваш власний досвід у коментарях до цього ефіру на YouTube. Ну і, звичайно, ставте великого пальця вгору та підписуйтесь на канал. А випуск ТСН триває, в нас ще є цікаві теми попереду. Рекорд за рекордом. Цей березень був найтеплішим за всю історію світових спостережень. Про таке повідомили у службі моніторингу Європейського Союзу. Середня температура повітря становила 14,14 градуса, тобто на 0,1 градуса більше, ніж у березні 2016-го. Ну а якою буде погода до кінця цього тижня в Україні, це розкаже зараз Олена Лоскун. Не знаю, як вам, а мені сидіти в офісі зараз дуже важко, щоб так на дворі така гарна погода. Дуже тепло, сяє сонце, так і хочеться поніжитися під його ласкавим промінням. Співають пташки, розпускаються дерева. За даними Українського гідрометцентру, в середньому температури повітря коливатимуться від 20 до 25 градусів із позначкою «плюс». Кияни та гості міста кажуть, у них навіть настрій поліпшився. Це просто чудова погода і так гарно, все квітне, все буяє і пахне. Після зими вже відігрілися? Так, звичайно. Як настрій? Ну, настрій гарний, погода веселіша на душі. Нових селфі не робили у квітках, у деревах, які квітнуть? Звичайно, ми тільки за цим приїхали сюди. Синоптикиня Наталія Птуха каже, така погода протримається до середи. У деяких регіонах потім стане прохолодніше. Буде прохолодніше саме у північних та західних областях. В четвер очікуємо в денні години 17-22. Але тепло залишається у нас по півдню України, там залишаються оці 20-25 градусів. Що ж, до опадів, то до кінця робочого тижня їх очікувати точно не варте. Потім, ймовірно, проллються дощі. Але засмучуватися не потрібно, бо ж зима уже позаду, а попереду ще більше весняного тепла. А потім на зміну йому прийде і справжня літня спека. Тож насолоджуйтесь і запасайтеся вітаміном Д. Олена Лоскун, Михайло Путята, ТСН 1+1. Позов, за яким могла би відповідати і Україна. Європейський суд із прав людини підписав перше кліматичне рішення. Вердикти ухвалили в 3 справах, одна з яких певний час стосувалася і нашої держави. Громадяни Європи звинувачували уряди в недостатній протидії змінам клімату. Виграти суд вдалося лише об'єднанню літніх жінок зі Швейцарії. Чому та якими наслідками може обернутися рішення суду, Катерина Федорченко розкаже докладно. Глобальне потепління далося Україні в знаки у юридичному сенсі восени 2020-го. Тоді проти нашої держави, як і проти 3 десятків інших країн Європи, подала позов молодь з Португалії. Вони звинуватили країни у неналежній боротьбі зі змінами клімату, через який позивачі, зокрема, потерпали від проблем зі здоров'ям. За 3,5 роки судової тяганини автори позову таки попросили вилучити зі списку відповідачів Україну. Ось на сайті ЄСПЛ відмічено, позивачі хочуть зробити це через виняткові обставини, пов'язані з війною, що триває. Утім, решта країн відповідачками лишилася, зокрема і Росія, яка хоч і вийшла з Європейської конвенції про захист прав людини та основоположних свобод, та від відповідальності її це не звільнило. Коли стало відомо, ЄСПЛ ось-ось оголосить свій вердикт. До Страсбурга почали з'їжджатися екоактивісти з усього світу. Очільниця Європейського суду з прав людини, ірландська юристка Шіфра Олірі, виносить рішення, яке не підлягає оскарженню. Суд одноголосно, по-перше, вирішує вилучити заяву в частині, що стосується України, з реєстру справ. По-друге, оголошує решту заяви неприйнятною. Щодо позову португальської молоді, судді дійшли висновку, що позивачі не скористалися уповні всією процедурою, бо не зверталися до національних судових систем країн, проти яких позивалися. Це рішення викликає обурення людей, котрі чекають під судом. Так, відома шведська екоактивістка Грета Тунберг називає його невимовною зрадою і обіцяє боротися далі. Це лише початок кліматичних судових процесів у всьому світі. Це означає, що ми повинні боротися ще більше. Це тільки початок, тому що в кліматичній надзвичайній ситуації усе поставлено на карту. І ще одна справа – позов мера французької громади Гран-Сінт на недостатні дії французького уряду для захисту від кліматичних змін. Його суд визнає неприйнятним. Бо позивач вже не живе у тому місці, відтак не може вважатися потерпілим від змін клімату саме у цьому регіоні. Утім, один позов ЄСПЛ таки задовольняє. Подали його понад 2000 літніх швейцарок, старших за 70. Вони наголосили, зміни клімату, з якими не може впоратися швейцарська влада, зокрема екстремальна спека, загрожує здоров'ю та навіть життю людей їхньої вікової групи. Швейцарки пройшли у своїй країні декілька судів, ті позови відхилили. ЄСПЛ же визнає, зусилля швейцарської влади недостатні і Європейську конвенцію з прав людини було порушено. Суд вважає, що згідно зі статтею 8 держави зобов'язані приймати, ефективно застосовувати та практикувати правила і заходи, здатні пом'якшувати існуючі та потенційно незворотні майбутні наслідки зміни клімату. Це рішення не підлягає оскарженню. Воно стало першим таким вердиктом міжнародного суду, який пов'язав порушення прав людини з кліматичною справою. Після нього владі Швейцарії доведеться активніше протидіяти кліматичним змінам і може навіть переглянути план зі зменшення шкідливих викидів, пришвидшити його виконання. А ще це рішення може підтримати інші справи, які вже перебувають на розгляді, та відкрити двері для кліматичних позовів у майбутньому. Катерина Федорченко, Наталка Кучеренко, ТСН 1+1. Повне сонячне затемнення. Його напередодні добре бачили жителі Північної Америки. Частково воно захопило і європейські країни. Щоб потрапити в так званий шлях тотальності, це зона, де затемнення було найефектнішим, тобто 100%, люди подорожували і навіть піднімалися в небо. Ольга Кошеленко зі Сполучених Штатів далі з власними враженнями і найцікавішими моментами. Затемнення вже розпочалося, і у столиці Сполучених Штатів, Вашингтоні, воно буде максимально помітне на 87,4%. Але людей тут на Національній алеї зібралося стільки, наче на всі 100. У школах достроково відпускають за уроки, в офісах дають вихідний, тому що за такого ажіотажу це все одно не навчання і не робота. Можна було взяти вихідний день або кілька годин. Таке буває раз у житті, чому б ні? Я працюю на себе, я лінгвістка-перекладачка. Це було непросто, але я сказала, а знаєте що, беру вихідний і йду насолоджуватися на Національну алею. Так Мері Бет зустріла Джиммі. Вони не пара, а випадкові знайомі, що просто сіли на галявині поруч. Дивитися не з власного балкону чи двору, а разом з усіма – один із головних сенсів цього дійства, розповідає Клер. Усі зосереджені на затемненні, захоплені ще й тим, що усі ці люди тут. Ми не сваримося, а насолоджуємося чимось разом. Національний аерокосмічний музей подбав про те, щоб усі безкоштовно могли отримати спеціальні окуляри, через які безпечно дивитися на сонце. І встановили телескопи для спостереження за ним. Власну камеру обскуру сконструював Кевін і залюбки демонструє як вона працює. Це коробка. Отут є маленький отвір. Ви дивитесь сюди, сонце потрапляє сюди. Усередині білий аркуш. Ви дивитеся всередину і бачите затемнення. Де ви цього навчилися? Я був дитиною, ми це робили дітьми. Потім забув, а зараз прогуглив. Дивлюся і я. Оце диво. Але більшість обирає пасивно лежати горілиці і спостерігати, як місяць потроху заступає сонце. Про наближення максимальної фази сповіщають оплески і вигуки над галявиною. Отже, ми у максимальній фазі затемнення. Чуєте, як люди реагують, особисті відчуття. Таке враження, що яскравість сонця суттєво зменшили, ніч не опустилася на землю, але стало якось відчутно темніше і холодніше. Цікавий досвід, щоб розказувати дітям. Не дітям, онукам, бо мої діти теж десь дивляться зараз. Але людям, які ніколи цього не пережили, є що розповісти, як люди спостерігали разом, як спочатку всі мовчать, а потім такі. А ось так це, наприклад, виглядало в Техасі, де затемнення було повним. Кілька пар, згідно з повідомленнями, у хвилини повного затемнення заручилися. А найбільш щедрим клієнтам авіакомпанії пропонували спеціальні рейси – дивитися на унікальне астрономічне явище в ілюмінатор. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1. Зробити справедливу систему бронювання, аби не було спекуляцій. Таке доручення сьогодні дав прем'єр-міністр Денис Шмигаль на засіданні уряду. Відтак, профільні міністерства мають внести оновлену постанову про бронювання військовозобов'язаних, які працюють на об'єктах критичної інфраструктури, та визначити сталий перелік цих об'єктів. Прем'єр певен, для цього потрібні чіткі та зрозумілі критерії, аби у суспільства не виникало питань, чому ті чи інші люди є заброньованими. Наприкінці січня Кабмін оприлюднив новий порядок бронювання військовозобов'язаних, який передбачає відтермінування від мобілізації для 50% державних службовців та працівників важливих для країни підприємств. У столиці відбулася церемонія нагородження премії «Вумен-2023» за версією журналу «Бізнес-Вумен». Нагороджували жінок-лідерок, які є успішними у власній справі, мають активну громадську позицію та є патріотками України. Це бізнес-вумен, волонтерки, військові, рятувальниці, поліцейські, медикині, медійниці. Зі 100 претенденток статуетку отримали 28 жінок, зокрема і жінки-правоохоронниці. Це вже четверта церемонія. Учасниць оцінювали за 12 категоріями у 6 номінаціях. Міжнародна політика і дипломатія, успішний бізнес, соціальна відповідальність, жіноче лідерство у світовому українстві, інформаційна передова та захисниці України у тилу і на фронті. 3 місяці організатори заходу вивчали біографію та репутацію учасниць. Журнал «Бізнес-вумен» – це міжнародний глянець, який пише про успішних жінок і має представництва у 30 країнах світу. Глянець має власну спільноту «Вумен Клаб», жінки з 22 країн світу, серед яких є міністерки, депутатки та топ-дипломатки, розповідає засновниця видання «Бізнес-вумен» Ганна Крисюк. Єлену, Летіцію, Терезу, Ніку Сінські, ваші області. Надзвичайно командна висока, активно долучається до волонтерської діяльності міжнародного штабу допомоги Україні. Вибираємо жінок, які за 12 критеріям дійсно розвивають свій бізнес, є соціально активні, екологічні в всьому, популяризують Україну, не є конфліктні, є дуже відкриті, менторять багато кого і розвивають свої сфери. Під одним дахом зі свинею. У столичній квартирі люди завели тварину, коли та була ще геть малою, а згодом, як виросла, не змогли розлучитися. Як тепер уживаються разом із 100-кілограмовою льохою? Як вона реагує на обстріли і куди усі ховаються під час повітряних тривог? У гості до незвичної мешканки столиці навідалася наша Аліна Лісова і зараз усе покаже. Цьогоріч їй 14, і усі ці роки чорна в'єтнамська веселобрюха живе у київській квартирі. Ну як реагувати? Це ж не дика тварина. Легендарна свинка на ім'я Марго вже давно стала знаменитістю, але для своїх господарів вона просто домашня улюблениця. Як велика дитина. Це як кажуть, спочатку про неї думаєш, а потім вже про себе. Марго з господарем ми застаємо саме під час ранкового вигулу. Такий ритуал у них стабільно двічі на день. Пан Андрій розповідає, тварину їм з дружиною подарували, і ті нічого не підозрювали, бо мала б бути маленьким поросям. До 7 років ніхто навіть і не думав про неї нічого казати. Була маленька, але виросла, що виросла. Судячи з об'єму, як так буде, десь в районі 100 кілограм, може чуть більше. Зізнається, навіть коли набрала кілограмів, віддати не змогли, бо вже надто полюбили. Це як люба тварина домашня, до неї прив'язуєшся, і вона вже як член сім'ї. Марго, як поважна столична жителька, зовсім не примхлива. І подружжя, каже, жодних незручностей з нею не відчуває. У нас різні тварини були, і собаки, і кішки. Тому можна сказати, що найчистіша тварина. В неї немає ні блох, ні кліщів, ні паразитів ніяких, вона ж не вилизується. Тому вона чистенька, ніяких немає шерсті вдома. Да, Маргоша? За собою завжди прибираємо, тому у нас завжди чисто, завжди є з собою кульочки, тут, як кажуть, смаколики. Привчена і у квартирі своїх справ не робить. ТСН уже знайомилася з Марго 5 років тому. Тоді ми бачили, як облаштоване її місце поруч з диваном, хоча іноді вона займає і його. Вона своя хазяйка, вона, якщо щось хоче, вона своє доб'ється. Не ховайся. Як поводяться під час обстрілів і як велося з Марго в перші місяці повномасштабної війни, пан Андрій розповідає, виїжджати нікуди не збиралися, а покидати її саму тим більше. Марго ніяк не реагувала, вона цього не чує. А у нас одразу було, як навіть не було ніяких поповзнень, щоб кудись їхати. З її нікуди не поїдеш, а залишити її не можна. Тривога була. Да. Ну, вона на тривоги не сильно реагує, нам такі нерви, як у неї. Хоча, зізнається, іноді все ж буває неспокійна. Але буває таке, що вона за крісло ховається. Місцеві розповідають, вже давно звикли до такої сусідки. Бачите, у вас така сусідка є. Знаєте про неї? Знаємо. Бачите часто, як реагуєте? Нормально. Особливо дітям дуже подобається, коли бачать цю свинку. Дуже цікаво. Може, буває, що така трошки агресивна, а так, взагалі, вона добра, Маргоша. Собі б таку завели? Та Боже, сохрани. А чому? Та ну що? Ні, звісно. Ні, для цього є сарай, для цього є село. Маргошку на камеру. Але увага, Марго швидко набридає і вона чимдуж тягне господаря додому. Аліна Лісова, Володимир Черенков, Анастасія Герасименко, ТСН 1+1. Пишіть в коментарях, які незвичні домашні улюбленці є у вас чи ваших знайомих. Може, і до них колись теж приїде знімальна група ТСН. А я на цьому ефір завершую. Підписуйтесь на наш канал на YouTube, якщо досі цього не зробили. Поставте дзвіночок, тоді точно не прогавите нових випусків. Наступний вже завтра, а наразі підсумки вівторка 9 квітня. Росіяни вбили людину в Костянтинівці на Донеччині. Унаслідок авіаудару є і 2 поранених. Також людей шукають під завалами будинку. На Сумщині керовані авіабомби ворог скинув на Білопілля. Як наслідок загинула жінка. Підозрюваний у вбивстві підлітка на столичному фунікулері проведе наступні 2 місяці під вартою без права внесення застави. Такий запобіжний захід на час розслідування виніс Печерський суд. Затриманому службовцю управління держохорони 30 років. Звинувачення у вбивстві він відкидає. Авіаремонтний завод у Воронезькій області Росії атакували безпілотники. Там же розташований і навчальний центр окупантів. Про ураження виробничих потужностей розповіли в українському головному управлінні розвідки. На кадрах з місця події видно потужний вибух. Уряд перегляне систему бронювання військовозобов'язаних. Прем'єр Шмигаль доручив міністрам визначити вичерпний перелік об'єктів і підприємств критичної інфраструктури, а саму постанову про бронювання зробити, цитата, більш справедливою. Офіс генпрокурора розслідує можливий розстріл 3 українських військовополонених. Причетними до воєнного злочину можуть бути окупанти з 328-го та 345-го полків 104-ї дивізії ВДВ країни-агресорки. Березень 24-го був найтеплішим в історії світових метеоспостережень, так кажуть у службі моніторингу Європейського Союзу. Тим часом в Україні квітнева спека протримається до середи, потім в деяких регіонах похолоднішає.